політична сила, яка приходила під гаслом «Яка різниця?», величезну увагу зосереджує на те, аби ліквідувати здобутки попередньої влади в питанні національної ідентичності. Чим міцніша буде національна ідентичність, тим швидше Україна подолає корупцію, економічні негаразди. Українці і кримські татари – це постгеноцидні нації. Єдиною проукраїнською організованою силою в Криму були саме кримські татари. Без ментального повернення Криму в український наратив буде дуже важко говорити про повернення Криму. Вітаю, друзі! Мене звати Лариса Волошина, і сьогодні до нас на майданчик завітав Володимир В'ятрович, народний депутат України, з яким ми обговоримо історичну пам'ять, реванш, багато інших питань сучасності, минулого і майбутнього, і, безумовно, Крим. Вітаю вас, пане Володимире. Доброго дня. Ну, перше моє питання стосується тієї карної справи, яку розпочало ДБР. Мене зацікавив порядок, тому що 20 листопада за заявою нардепа від «Слуги народу» Максима Бужанського ДБР почало карну справу щодо меморіальних заходів відзначення 85-ї роковини Голодомору, і там була величезна міжнародна наукова конференція. Президенти, посли, науковці всього світу були присутні, і тепер виявляється, що вам інкримінують розтрату грошей. І зловживання владою. Зловживання владою. Але що цікаво, за півроку до цього слідчий комітет Російської Федерації почав проти вас карну справу, де вони теж говорять, що ви, зловживаючи владою, досліджували історичну пам'ять і історію УПА, і зловживаючи владою, ви привели до реабілітації нацизму. Оце і там зловживання владою. Українські слідчі, російські кати. Ви не бачите в цьому абсолютно російський сценарій, в тому, що зараз відбувається? Бачу, на жаль, бачу синхронізацію цих дій. Знаєте, я якось вже звик до якихось спроб Росії закрити мені рота, погрожувати. Спочатку я був оголошений персоном грата в Російській Федерації, потім був включений до якогось санкційного списку Російської Федерації, де мені забороняють якісь там бізнеси мати в Російській Федерації. Мені дуже смішно, бо ніколи не мав і не матиму жодних бізнесів в Російській Федерації. Потім справді відбулося відкриття кримінальної справи слідчим комітетом Російської Федерації. Отож, до якихось таких кроків з боку Російської Федерації я звик. Бентежить, що в синхрон з ними зараз йдуть кроки вже українські. Так званих правоохоронних органів. І справді, що ті дії, які намагається ініціювати Російська Федерація, що в Україні це стосується не якоїсь сучасної політики, а в першу чергу це стосується поглядів українців на своє минуле. Тобто це саме те, що найбільше зараз непокоїть Російську Федерацію вже протягом останніх багатьох років, коли українці почнуть формувати свої погляди на минуле, зокрема і на Голодомор. Ініціатива депутата Бужанського йде абсолютно в унісон з тим, що робиться в Російській Федерації. Таким безпосереднім поштовхом для депутата Бужанського написати цей наклеп було набуття мною статусу народного депутата. Тобто якраз тоді, в листопаді, стало зрозуміло, що я стану народним депутатом, і він вважав, що таким чином може якимось чином завадити цьому. Тоді я, в принципі, до цього поставився доволі байдуже, розуміючи, знаючи, чим було чому було ініційовано цей міжнародний форум, яким чином його було проведено. Я абсолютно впевнений в тому, що ми зробили правильно, і жодних побоювань в мене щодо цього немає. І в мене було очікування, що Державне бюро розслідувань, ну, яке зобов'язано ніби буде почати якісь дії на заяву депутату, депутату розгляне їх і закриє цю справу. Але минуло півроку, і раптом ця справа знову стала актуальною. Раптом потрібно стало мене викликати на допит. Допит відбувся. Допит міг тривати десь близько 2 годин, тривав насправді трошки більше години. Було задано питання, чому і для чого, і яким чином було зорганізовано цей форум. Я відповів на ці питання, попри те, що і всю інформацію, яка стосується організації цього форуму, можна дуже легко знайти в відкритих джерелах, в інтернеті, включно з фінансовою інформацією, тому що фінансування відбувалося через систему Прозоро, тобто зараз у нас абсолютно все задокументовано в інтернеті. І на цьому ніби закінчилася ця справа. Я вийшов знову таки з відчуттям, що напевно це мало би бути моїм останнім допитом в цій справі, і можливо, що цього достатньо для того, щоб слідчому, щоб сказати, що досить. От я півроку займався за гроші платників податків не тим, давайте на цьому закінчимо. Але через кілька годин після цього інший слідчий ДБР, який не був присутній на допиті, який, в принципі, не мав би знати матеріалів цього допиту, чомусь вирішив заявити про те, що В'ятрович відмовився давати інформацію про організацію форуму, тому що він її забув. З цього часу я остаточно переконався, що немає жодного бажання цим так званим слідчим органам розібратися, чому, яким чином було влаштовано цей форум. Мова йде виключно про компрометацію. Компрометацію Інституту національної пам'яті,
компрометація мене особисто і компрометацію теми Голодомору. Саме через це довкола, зараз весь інформаційний шум, який зіймається довкола цього міжнародного заходу, це про фуршет, який було влаштовано. Ви написали про це, ви назвали це гра в слова. Абсолютно. Коли ви просто показали це, коли даються хибні такі російсько спрямовані наративи. Голодомор, фуршет. Слово заміщення. Так, слово замість. Голодомор, фуршет. Майдан, це виявляється тепер масові заворушення. От В'ятрович, який у багатьох в силу своєї діяльності асоціюється з національною пам'яттю, В'ятрович забув. Тобто це пам'ять, це забуття і так далі, і так далі. Тобто, от після цього в мене вже немає ані найменших сумнівів, що мова йде про російську гру, російську інформаційну гру, і мені дуже прикро, ну і очевидно викликає побоювання, що в цю інформаційну гру грають державними, в тому числі правоохоронними органами України. І в принципі, знаєте, мені це нагадує події десятилітньої давності. 10 років тому, знову-таки, коли я в 2008-2010 роках очолював архів Служби безпеки України, відкриваючи архіви КГБ, це викликало дуже таку історичну реакцію з боку Російської Федерації. Саме тоді я вперше був оголошений персона нон-грата. Росія намагалася закрити в нас архіви якимись своїми ініціативами. В 2010 році, після приходу до влади Януковича, я, очевидно, був звільнений з цієї посади. І дуже швидко після цього була спроба інкримінувати мені розголошення державної таємниці. Тобто, це була відкриття... перша репресія режиму Януковича, вона називалася «Справа історики». «Справа історики» це назвали. І вона набула величезного розголосу. Я от хотіла, щоб пригадати цю справу, тому що дуже багато західних науковців, істориків писали просто відкриті листи. Ми маємо нагадати своїм глядачам, що відбулося. Керівництво істориків, які працюють в тюрмі Налонського в музеї, їх звинувачували в тому, що вони відкрили державну таємницю, тому що вони передали своїм колегам в країнах Балтії документи, відкриті документи, де мова йшла про звірства НКВД, НКВС на території країн Балтії. Так, тобто йшла, це виявляється державна таємниця України. Мова йшла про документи 30-х-50-х років. Мова йшла в першу чергу про документи, які пов'язані з якраз з політикою репресій сталінського тоталітарного режиму в Україні. Мова йшла про ті репресії, які проводилися на Україні. От і всі ці документи пройшли всі потрібні процедури, були оприлюднені перед тим в інтернет, але, бачите, для тодішньої Служби безпеки України, яка, очевидно, хотіла сподобатися Федеральній службі безпеки, ці документи чомусь становили небезпеку і намагалися тодішнього директора музею тюрма Налонського Руслана Забілого притягнути до відповідальності за спробу розголошення державної таємниці. Служба безпеки України знала цілковитого фіаско інформаційного, тому що справді піднявся міжнародний сум, юридичного, тому що розгромили будь-які юристи, адвокати розгромили цю справу цілковито, абсолютно не залишивши жодних слідів. Але ця справа залишилася дуже такою яскравою спробою Росії діяти через українські правоохоронні чи спецслужби. Зараз, мені здається, те, що відбувається, зокрема, довкола цього міжнародного форуму пам'яті жертв Голодомору, це знову-таки дуже схожий сценарій. Тому що саме для Росії це, напевно, єдина країна в світі, яка настільки драматично, боляче сприймає спроби українців розповісти світові про Голодомор. Тому що Голодомор – це один з найбільших злочинів комуністичного тоталітарного режиму. Тому що те, що зараз відбувається в Росії, це спроба реабілітувати цей тоталітарний режим. І пам'ять про Голодомор в Україні і в світі дуже цьому заважає. Ми поговорили з вами про цю гру в слова. Це таке викривлення національних сенсів, але є і атака на національні маркери. Буквально зараз проходять, попри те, що є карантин і не працює Верховна Рада, є позачергові засідання, є, звісно, робота в комітетах. І я бачу величезний розголос, який набувають от ініціативи. Наприклад, закон за авторством Бужанського і «Слуг народу», про який Микола Княжицький, він класифікує його як нападки на українську мову. Дуже символічно, знаєте, що політична сила, якою є «Слуга народу», яка приходила до влади під гаслом «Яка різниця?», тобто, що давайте не будемо зачіпати якісь питання ідеологічних маркерів, зараз величезну увагу зосереджує на те, аби ліквідувати здобутки попередньої влади в питанні національної ідентичності, зокрема, в мовному питанні. Сьогодні вже вдруге, тільки за період карантину, Комітет з питань гуманітарної інформаційної політики розглядав ініціативу депутата Бужанського щодо змін до законодавства, які передбачають, між іншим, перенесення переходу російськомовних українських шкіл в Україні на українську мову на 2023 рік. Тобто ще на 3 роки подовжити існування, штучне існування в Україні російськомовних шкіл, українських російськомовних шкіл.
Ця ініціатива була відхилена на комітеті ще десь 3 тижні тому, зокрема, через позицію Міністерства освіти, яке дуже чітко пояснило, що вже все готово для запуску навчального процесу українською мовою саме з вересня 2020 року, тому що цей процес готувався протягом 3 років. Ця ініціатива викликала обурення Міністерства фінансів, тому що вона потребує додаткових, якщо я не помиляю, зараз 56 мільйонів гривень в час, коли ми економимо на всьому для того, щоб мати кошти на боротьбу з коронавірусом і з пандемією, давайте будемо витрачати ще мільйони, десятки мільйонів гривень на русифікацію українських шкіл. Тим не менше, і цей законопроект, до речі, Бужанського, згідно плану роботи нашого комітету, мав розглядатися влітку, тим не менше, вже вдруге за цю весну, карантинну весну, ми розглядаємо його. Слава Богу, знову-таки цей законопроект повернули на допрацювання. Але паралельно була ще одна ініціатива депутата Бужанського, знову-таки мовна ініціатива, попри те, що депутат Бужанський є членом комітету з питань правоохоронної діяльності. Бачите, саме питання мови його, напевно, найбільше якось заводять і провокують його ініціативи. Так от, сьогодні ми відхилили ще одну його ініціативу, яка передбачала внесення змін до регламенту, які мали дозволити використання російської мови під час засідання Верховної Ради України. Як на ваш погляд, для чого відбуваються оці такі показові наступи? Тому що, з одного боку, от дивіться, про російську мову в трибуни Верховної Ради – це ж така демонстрація. Це демонстрація панівного стану. Мовляв, всім іншим мовам не можна. Тобто є купа мов національних меншин, є мова. Досі, до речі, немає закону про мови корінних народів. От кримсько-татарська мова потерпає через це. Знаєте, це, для чого це робиться? Це реалізація одного з ключових меседжів Російської Федерації, ми один народ, що немає ніякої українського народу, немає ніякого українського народу, відповідно, немає як української мови, української культури, української історії. Ми один народ, а значить, українська держава, яка постала в 91-му році, це якесь непорозуміння, яке з'явилося тільки тому, що великий могутній Радянський Союз через козні заходу розвалився, і один з осколків назвався Україною. От це той меседж, який намагається Росія системно впроваджувати для росіян, і багато росіян це вірить, що ми один народ не тільки путінців, а навіть ліберальних опозиціонерів до Путіна. Вони теж вірять, що ми з українці і росіяни це один народ. Ну, в кращому випадку, можливо, ті старші, а ті молодші брати. Це меседж, який Путін намагається постійно впроваджувати для українського населення. І частина українців, на жаль, теж в це вірить. Аж до того вірить, що готова зі зброєю в руках воювати за єднання з великим російським народом. І цей меседж, який намагається Путін запровадити в світовій опінії. Він постійно системно про це говорить, що Україна – це не держава, це не порозуміння, що відповідно, якщо ми один народ, значить немає ніякої української держави, значить немає ніякої агресії Російської Федерації. Значить, справді це війна, яка зараз відбувається, це не війна між українцями, які захищають свою незалежність, і росіянами, які реалізують агресивну політику, а справді якась громадянська війна між різними росіянами, які по-різному розуміють своє ставлення до частини території Російської Федерації. І найстрашніше в тому те, що, на жаль, оце от ми один народ, воно підсилюється українською тезою українських політичних сил, зокрема президента, яка різниця? От яка різниця прекрасно доповнює чи вписується в концепцію «один народ». Тому що в виконанні наших політиків, коли ми говоримо, яка різниця, яка мова, то обов'язково мається називатися саме російська мова. Коли ми говоримо, яка різниця, як називається вулиця, то вона обов'язково має називатися по-совєтськи. Це має бути проспект Жукова обов'язково. Коли проспект Жукова вже став проспектом Григоренка, то є різниця. Треба піднімати черговий раз збурення суспільне і для того, щоб знову перейменувати проспект Григоренка на проспект Жукова. Тобто, оце от яка різниця є, по суті, просто прикриттям того самого гасла «один народ». Що стосується мови, от допис буквально 29 квітня Олександр Сочко, це нардеп 8-го скликання, він написав в своєму фейсбуці, він просто перелічив українські телеканали, він пише, що вечір, буквально зараз, 1+1, серіал «Кухня» російською, СТБ, «Жизнь прекрасна» російською, ICTV, «Пес» російською, «2+2», «Браття по крові» російською. І він перелічує, він каже, що тільки на одному каналі був вечір, топ-час, українська мова в ефірі. І він запитує, що сталося з квотами, що відбувається. От знову ж таки, що сталося з квотами? Наче квоти, їх не відміняли. Квоти ніхто не відміняв, квоти тільки починають, скажімо, розгортатися. Тобто процентне співвідношення
українського мовлення поступово зростає, і саме цього бояться Росія і проросійські політики України. Саме це вони хочуть зупинити, тому що очевидно, нам би хотілося ще більше української мови в ефірі, телеефірі, в радіо, але насправді її вже незрівнянно більше за останніх 25 років незалежності України. Включіть будь-яке радіо, обов'язково почуєте українську музику, причому новітню українську музику. Тобто це стало поштовхом для розвитку україномовної творчості. І таким чином, власне, українська держава вперше за роки своєї незалежності почала здійснювати політику підтримки української мови. Нарешті українські можновладці зрозуміли, що немає на світі жодної країни, яка зобов'язана підтримувати українську мову, крім України. І це вже почало давати результат. І результат, який ламає концепцію «один народ», який бентежить Російську Федерацію. І саме через це Російська Федерація намагається зупинити подальшу реалізацію цього закону і діє через проросійських політиків в Україні. Хтось з них є відвертою агентурою Російської Федерації. Хтось є тим, кого Володимир Ілліч Ленін називав «корисні ідіоти», тобто які діють, не координуючи своїх дій з Російською Федерацією, але тим не менше діють на її користь. Мені цікаво почути вашу думку, чому так відбувається. Тому що попри те, що крім того, що ми бачимо такий свідомий наступ на українські сенси, українські маркери, ми чуємо критику про те, що українізація України – це прямо такі архаїка і ганьба, але ви не можете не помічати нібито про європейських політиків, про європейські сили, громадськість, які говорять, що на що ви займаєтесь перейменуванням вулиць, краще подумайте про економіку. Наша вам от історія, бачите, яка корупція. Таким чином відбувається певна підміна. Питання економічні, питання модернізації країни, вони протиставляються питанням відновлення, відродження нації і таких націотворчих маркерів. Тобто або те, або те. Абсолютно. Це цікаво. Такі, як ви, от, наприклад, люди, да, які говорять, що не може бути нації, яка не має коріння. Цих людей записують в радикали, а ті, хто є, яка різниця, вони записуються в помірковані патріоти. От що це за підміна, на ваш погляд? Це абсолютно маніпуляція, коли ставиться громадськість перед вибором. Або підтримка там національної культури і ідентичності, або успішні економічні реформи, боротьба з корупцією і так далі. Насправді нам потрібно одне і друге. Більш того, насправді одне і друге дуже чітко пов'язані. І незабаром вийде українською мовою дуже цікава книжка Френсіса Фукуями «Ідентичність», де він чітко каже, що ці суспільства, які мають міцну національну ідентичність, вони більше готові боротися з корупцією. Вони мають більше потенціал для боротьби з корупцією, тому що чиновник, який має в собі якесь національне відчуття, він розуміє, що він робить щось заради якоїсь більшої ідеї, в національної ідеї, а не заради того, просто щоб набити свої кишені. Інший цікавий американський дослідник Джаред Даймонд в своїй новій книжці «Переворот» теж дуже чітко показує, що серед факторів, які дозволяють країні долати кризу, а він розглядає там, до прикладу, фінсько-радянську війну, яка стала величезною кризою для Фінляндії, майже зникла Фінляндія, питання Японії епохи Мейдзі, тобто відкриття Японії американцями і так далі, показує, що долання цих внутрішніх і зовнішніх криз неможливе без міцної національної ідентичності. Міцна національна ідентичність – це щось на зразок, якщо порівнювати, він це порівнює з людською психікою, це те, що дає людині впевненість в собі, яка дає людині можливість долати ті кризи, які можуть чекати в житті. І мені здається, що дуже багато політиків споза України, вперше, очевидно, з Російської Федерації, дуже чітко розуміють, що чим міцніша буде національна ідентичність, тим швидше Україна подолає корупцію, тим швидше Україна подолає економічні негаразди, тим швидше Україна зможе стати в ряд з сильними державами цього світу. Саме через це намагаються постійно дискредитувати ці теми, показати їх, що вони дуже відірвані від життя, що це якісь забаганки когось, якихось радикалів і так далі. Те, що стосується Криму і кримської культури, якщо, по-перше, є проблема такого певного залучення Криму в загальноукраїнський національний контекст. Дуже довгий час українська національна ідея теж протиставлялася кримській ідеї, кримсько-татарській. Казали, що, мовляв, бачите, націоналісти проти кримсько-татарської суб'єктності. Виявилося, що не так, що націоналісти не проти ані кримсько-татарської суб'єктності, ані єврейської суб'єктності. Нема протиріч, оце дуже дивно. Нема протиріч всередині, принаймні, українського суспільства, серед таких свідомо націоспрямованих людей.
Немає жодних. Ніхто з них не заперечує української державності. І знаєте, для мене особисто таким відкриттям Криму в політичному плані стали події десь 2004 року, перед ще Помаранчевою революцією, коли єдиною проукраїнською організованою силою в Криму, потужною проукраїнською силою в Криму, були саме кримські татари. Так, там були і українські громадські організації, і так далі, але саме кримські татари були найбільш організовані і виразні. І через це для мене інтеграція кримсько-татарського національного, зокрема історичного наративу в український національний, це дуже важливе завдання. І будучи керівником Українського інституту національної пам'яті, я намагався це робити, і ми навіть внесли зміни до шкільного курсу програми, куди вплітали цей кримсько-татарський наратив в історію Криму, в історію України. Це робить нас сильнішими. Це робить сильнішими кримських татар, це робить сильнішими українцями. І це початок розгортання нашої відповіді на російську агресію, на окупацію Криму. Без цього ментального повернення Криму в український якийсь наратив буде дуже важко говорити про повернення Криму. Що стосується кримсько-татарської культури, взагалі Крима, розуміння Крима, воно, на мій погляд, дуже схоже на сприйняття радянською людиною української культури. Тобто таке применшення, відсутнє, те, що називала Сабушко свого часу в «Нотр-Дам де Україн», вона казала про зникнення шляхетної України. От є таке зникнення шляхетної кримсько-татарської культури, її нема. Вона зберігається зараз на рівні пісень, на рівні якоїсь народної творчості, але ми розуміємо, що ми маємо справу з ханством, з суб'єктністю, з політичним, з глибокою, глибинними філософськими, історичними, релігійними документами. Всього цього зусиллями волонтерів взагалі-то відродити неможливо, тому що... Ця схожість між українським і кримсько-татарським є не випадковою, тому що це схожість, яка ґрунтується на спільному дуже трагічному досвіді. Українці і кримські татари – це постгеноцидні нації. Це нації, які зазнали геноциду, ліквідації провідної своєї верстви, тих еліти національної протягом багатьох десятиліть, століть історії. І, відповідно, так, це нації, які щойно тепер починають відроджуватися. І, очевидно, якщо говоримо про випадок кримських татар, то ситуація ще важчою, тому що це зараз це народ, нація, яка значною мірою втратила свою територію, тому що вона перебуває зараз під російською окупацією, і, очевидно, що російські окупанти спрямовують всі свої зусилля на те, аби відновити радше ліквідацію їхніх національних спільнот, замість того, аби підтримати. Так, можна, напевно, сказати, що, на жаль, українська держава недостатньо приділяла уваги відродженню якоїсь кримсько-татарської національної культури, взагалі національної ідентичності за роки незалежності. Але те, що зараз робиться з боку Російської Федерації, це цілеспрямована абсолютно в радянському дусі ліквідація будь-яких засад для відродження кримсько-татарського... Ми можемо спостерігати, насправді, за цим, тому що навіть ті кримські татари, які увійшли у окупаційні структури, Росія сприймає їх як нових русських. Колаборантів, так. Тобто там будь-яка культура, будь-яке національне на рівні архаїки. Це абсолютно властиво було і по відношенню росіян до українців. Тобто українці на рівні борщ, галушки, шаровари, будь ласка. Тобто от такі от цікаві, забавні малороси. Але українці, які починають мислити якимись вищими там категоріями, вимагати якоїсь вищої культури, ні, в жодному випадку. Тобто це не для вас, це не ваш рівень. Тобто це типовий такий ставлення імперського центру до своєї колонії. Дивно, що ми зараз спостерігаємо це ставлення таке колонізаторів до колонізованих з боку діючої української влади, тому що, наприклад, що стосується тої ж кримської культури, от Ельвіра Сарігаліл, відома кримсько-татарська співачка, вона модерна, вона молода, вона неймовірна, по суті, те, як вона мислить. І от вона подавалася на пічинку, вона навіть культурний, щодо збереження, відродження музики модерної кримсько-татарської. Ми знаємо, у нас є українське бароко. Кримські татари теж мають свою літарну музику. І вона подавалася на те, щоб зберегти, зробити цей проєкт, зберегти ці записи, винайти їх. Вона програла. Ми бачимо, що відбувається з Ахтемом Сейтаблаєвим. Його фільм «Конотоп», який, мені здається, сама ідея такого фільму, який розповідає про одну з ключових подій української історії, де кримські татари разом з українцями зупиняють росіян, перемагають росіян, вона блискуча просто. Для теперішньої влади це не цікаво. Ви бачите в цьому системі? Бачу. Тобто сподівання на те, що це, люди просто не зрозуміли, що вони роблять, що вони не знають, як цим користатися. Вони неправдиві абсолютно.
абсолютно. Тобто, насправді, вони, як мінімум, дають можливість для Росії зупиняти будь-які важливі українські національні, чи, в даному випадку, і кримсько-татарські національні ініціативи. Те, що відбувається зараз, до прикладу, те, що буде цього року, що ми всі не зможемо не помітити, це суттєва зупинка того національного культурного відродження, яке ми мали протягом останніх 5 років. Бюджет галузях, в окремих програмах в галузі культури скорочено на 50, деколи на 70%. Це не може не відбитися на тому, що ми отримуємо в результаті. За роки після Майдану українська держава вперше почала системно дуже серйозно підтримувати українську культуру. Були створені спеціальні інституції. Український інститут книги, Український інститут як інструмент Міністерства закордонних справ для культурної дипломатії, Український культурний фонд, тобто вперше українська держава надавала гранти на підтримку українських культурних проєктів, Держкіно, яке розгорнуло діяльність, що вилилося в те, що ми практично кожного місяця мали новий український фільм, цікавий український фільм, які ставали дедалі кращими. На жаль, я переконаний, що 2020 рік стане переломним. Переломним в негативному смислі. Тому що держава вирішила, що потрібно економити кошти для боротьби з пандемією. Це зрозуміло. Але абсолютно по-совєтськи економити ці кошти за рахунок таких галузей, як культура і освіта. Правоохоронні органи в нас отримали навіть більше, ніж отримували до пандемії. На ваш погляд, ті процеси, які зараз відбуваються, вони от мені нагадують, насправді, один в один те, що робилося в період Януковича. Тобто, коли Росія йде наступом на українську національну ідентичність, все відбувається саме так. Історія, культура, абсолютно. Ми бачимо один в один. Навіть справи одні ті самі карні. Але питання в іншому. Чомусь зараз оцій новій, здавалось би, карнавальній владі, порівняно, наприклад, з маскулійним, таким з кримінальним флюором Януковичем, чомусь їм вдається те, що не вдавалося Януковичу, тому що українське суспільство вже проковтнуло багато чого. Знаєте, чому Янукович спіткнувся? Янукович, власне, цим своїм таким бандитським підходом мобілізував багатьох людей, тому що він мобілізував через страх. Люди боялися його, люди розуміли, що якщо йому дати надто багато, то потім буде дуже важко його зупинити. І це мобілізувало людей, і це призвело врешті до Майдану, який призвів до того, що Янукович змушено був втікати. Коли говоримо про інший проросійський проект в Україні, який реалізується зараз, то він вишуканіший, елегантніший. І навіть деколи, знаєте, ті опоненти теперішньої влади, які намагаються говорити про клоуна, насміхатися з теперішньої влади, вони насправді підігрують цій теперішній владі. Тому що якщо ця людина чи його оточення є смішні, ну, значить, вони не є небезпечними. От, я не бачу нічого смішного в тому, що реалізується зараз в Україні. Я бачу дуже багато небезпечного, тому що це, власне, російський сценарій. Тобто, коли говоримо про реванш в Україні, це не реванш Януковича чи оточення Януковича. Це набагато глибше. Це можливість проросійського саме реваншу. Багато зараз в світі теж відбувається дивних, на мій погляд, експертних і наукових ініціатив. Ми пам'ятаємо звернення інтелектуалів 12 кроків на зустріч миру, яке було озвучене на Мюнхенській конференції. 28 квітня Deutsche Welle публікує доклад міжнародної кризової групи. Ця група в Брюсселі, вона була створена в 95-му році, створена на гроші Сороса. Там 10 країн-учасників, які спонсорують це. Серед них, наприклад, «Голос Америки» називає серед спонсорів і фонд Віктора Пінчука. І от комюніке цієї групи, що Росія воює не з Україною, а з Заходом, що Україна тільки інструмент, тому давайте ми будемо зараз іти на поступки, відміняти санкції по кроку. Ми все це бачимо, все це освячується науковими іменами, політичними іменами, людей, які дивним чином туди потрапили. От що це за явище таке? Як так сталося, що серед європейських інтелектуалів, українських серйозних майданчиків, що там толерується і фактично через них легалізується абсолютно російський дискурс? Хіба люди не розуміють цього? Росія діє глобально. На жаль, для нас один з найбільш успішних глобальних гравців, тобто вона в цих питаннях значною мірою переграє Європу, якої, на жаль, немає свого бачення майбутнього, зокрема, України, і вона готова так чи інакше якось
закрити цю тему. І найстрашніше в цьому є те, що теперішня українська влада на чолі з Зеленським дає можливість для Європи закрити цю тему. Якщо попередня влада, попередня Україна як така постійно нагадувала Європі, що є якісь європейські цінності, і ми є саме тими, хто втілює ці європейські цінності, і те, що робить Росія, суперечить цим європейським цінностям. І фактично таким чином змушувала Європу підтримувати не тільки Україну, але ці європейські цінності, і таким чином стримувати Російську Федерацію, то зараз європейці мають прекрасну нагоду для того, щоб вмити руки в цій справі, тому що вони отримали чільника української держави, який заявляє, я сам зустрінуся з Путіним, ми все порішаємо, головне перестати стріляти, зустрінемося десь посередині і так далі, і так далі. Тобто, на жаль, Україна за останній рік зазнала дуже серйозних втрат на міжнародній арені. Вона з суб'єкта міжнародної політики поступово перетворюється в об'єкта. Саме через невміння теперішньої влади відстоювати українські національні інтереси. І коли Європа, Сполучені Штати Америки бачать, що українське керівництво української держави не готове в повній мірі відстоювати національні інтереси, то годі від них очікувати, що вони будуть робити це менше. Вони навпаки будуть, щоб вони будуть робити це більше. Вони навпаки будуть шукати і знаходити найменші можливості для того, щоб закрити це питання, щоб сказати, що українське питання, яке стало там гостре там в 2014 році, нарешті вирішено, ми перемогли, Путін потиснув руку Зеленському, на тому питання закінчили. Але те, що це відбудеться ціною втрати України своєї незалежності, національної ідентичності, це наша проблема. І це те, чого ми не повинні допустити. А здається, що зараз серед представників влади домінує власне бажання просто закрити це питання. Неважливо, якою ціною. От масштаб російських вкладень, всі ці речі, культуру, а російські стенди в Парижі, в Лондоні, вони просто вражають. Тобто там навіть немає путінців. Там завжди якісь зірки балета, все про це. Вони просто Росія завжди завойовувала культуру через світ, через свою культуру. Культура, от наука. Трубадури імперії є така робота Еви Томпсон, яка розповідає про те, як ще в 19 столітті Росія фактично свою імперську загрозу світові закривала власне цими якимись культурними здобутками. Музика, література і так далі. І це те, що має вже Росія має в цьому столітній досвід, вона буде це використовувати. Росія зараз взяла прямий курс на відновлення своєї імперії. Чи то радянського зразка, чи то ще давнішого зразка. І не шкодує на це величезних ресурсів. І, на жаль, треба сказати, що досягає в цьому успіхів. Тому що, справді, проросійське лобі, особливо в Європі, є достатньо міцним. Серед інтелектуалів, зокрема, які захоплюються російською культурою, для яких, на жаль, дуже мало відома і українська культура. Через це вони легко сприймають тези про один народ, про те, що українці – це щось погіршена версія так самих росіян. Один з таких найгучніших скандалів останнього часу – це скандал навколо Іллі Хржановського, його призначення художнім керівником меморіалу «Бабін Яр». Скандал колосальний. Там дуже цікавий той елемент, коли все почалося з того, що деякі люди нарешті помітили, що з себе представляє культурний проєкт ДАО Іллі Хржановського. Після презентації на Берлінському кінофестивалі один з суддів взагалі просто впряму сказав про те, що це знущання над жертвами сталінізму і реабілітація, гуманізація Сталіна і сталінського режиму. Але от що цікаво, цей проєкт працював в Україні, в Харкові. Був побудований величезний простір, в рамках якого 3 роки відбувалися зйомки. І в цих зйомках взяли участь багато українських політиків, до речі, правозахисників, це теж дуже цікаво. Купа народу приїздили туди, як на сафарі, щоб позніматися в якихось сценах. В сценах, де, як пояснюють автори фільму, що це довільна гра, це довільна інтерпретація акторів, непрофесійних акторів на тему насилля, на тему сталінізму, на тему життя в таборі, в заданих умовах. Тобто, фактично все, що ми бачимо на екрані, це така імпровізація, де одні є кати, інші є жертви, є тортури, є сексуальне насилля, є багато іншого насилля.
Слухайте, чому люди, от я просто хочу вам задати питання, чому взагалі те, що там відбувалося в Харкові багато років, чому це називається культурою? На мій погляд, це такий проєкт, колосальний проєкт соціальної інженерії. Це така лабораторія по дослідженню реакції простих людей, звичайних людей, різних соціальних страт на находження в тоталітарному суспільстві, в середовищі, де можна все і де є тоталітарні правила. Ну, на мій погляд, це взагалі-то психологія і соціологія. Це дуже зручно називати культурою, власне, для того, щоб реалізовувати такого роду якісь експерименти, робити якусь лабораторію. І знову-таки, це типово совєтська традиція. Ну, в 30-ті роки, згадайте, світило, літературне світило світового масштабу, Максим Горький теж, по суті, захоплення писав про ГУЛАГ, про те, що там твориться нова людина, це теж якийсь вияв нової культури, новий щабель для людства. Тобто це, на жаль, продовження цих от совєтських традицій. І дуже неприємно, дуже небезпечно, що ці російські, російсько-совєтські традиції так легко імплементуються в Україні. Знаєте, якщо говорити про цей проєкт «Бабин Яр», то від самого початку його появи в Україні я був серед тих, хто вважав, що не можна давати можливість в Україні реалізовувати проєкт щодо такої трагічної теми, дуже важливої для України теми, як «Бабин Яр», за російські кошти. Я не вірю в можливість реалізовувати якісь проекти, пов'язані з українською історією, за російські кошти, щоб вони були неупередженими. Тривалий час довкола цього проекту створилася така ілюзія того, що там не буде ніякого ідеологічного втручання. Було залучено велику кількість серйозних науковців із України, із за кордону. Але ми бачимо, чим це закінчилося. Ми бачили, що це врешті-решт призвело до абсолютної провокації, антиукраїнської провокації, антиєврейської провокації, провокації, завдання якої дискредитувати і Україну, дискредитувати взагалі цю ставлення України до цієї теми Бабиного Яру. Паралельно ми намагалися здійснювати проект державний меморіалізації Бабиного Яру. І, власне, мої тези як керівника Українського інституту національної пам'яті полягали в тому, що це нам вкрай важливо, щоб держава реалізувала свій проект меморіалізації Бабиного Яру, щоб таким чином показати, що це наша історія, що це не історія Ізраїля, це не історія тільки євреїв, це історія українців, євреїв, всіх тих, що стали жертвами Бабиного Яру. І таким чином, власне, імплементувати Голокост в український історичний наратив, що Голокост – це теж українська історія, це ще один після Голодомору геноцид, який було здійснено на українській території. Натомість паралельний проект цього меморіального центру Бабин Яр, він виривав і Голокост, і Бабин Яр з української історії. Його намагалися представити як меморіальний центр пам'яті жертв Голокосту Радянського Союзу. Тобто з'являлися якісь такі абсолютно цікаві рамки, які виходили далеко поза межі України. І в цьому проєкті, ну, не було української історії. В цьому проєкті Бабин Яр був чимось абсолютно вирваним з української історії. Вже це було небезпечно. Але вони пішли далі. Пішли аж до таких абсолютно провокаційних речей. Дивіться, все це на початку, от ваша концепція Холокосту як частини української історії, а України як частини світової історії оцього винищення народів, коли те, що Тімоті Снайдер назвав криваві землі. Ваш проєкт, йому протистояла не тільки оця центр Бабин Яр, там же ж його освячували всесвітньо відомі фахівці, які робили вигляд, що можна поборотися. Тобто я з дуже багатьма з цих людей зустрічався, тому що відразу критично і публічно критично виступив щодо цього проєкту. І мене намагалися переконати, що спокійно, ми там для того, щоб там не було російського впливу. І ми бачимо, що ці люди, які вважали, що вони там для того, щоб не було російського впливу, вони усунуті. Або самі пішли, або їх просто... На їх місце абсолютно символічно, абсолютно логічно приходить такий, як Жановський, і реалізовують саме ті проєкти, які потрібні Росії. Серед того, що він пропонує, це прямо втілювати ці методи соціальної інженерії в рамках експозицій,
пропонується. Люди купують квиток, вони ходять, вони можуть побути в ролі жертви, в ролі ката, колаборанта, розстріляного, того, хто розстрілює. Тобто вся ця історія. Це настільки огидно, коли, знаєте, трагедію перетворюють в фільм жахів. Але я думаю, в гру фільм жахів. Тобто це, як на мене, це не просто бруталізація підходу до цієї трагедії. Це повна нівеляція. Тобто, уявляйте собі, яка кількість молоді побіжить в цю кімнату жаху. Це ж насправді для молодих людей, для певного прошарку, для певного віку. Кімната жаху – це найцікавіше, що є в Лунапарку. Заїжджемо в Лунапарку. І в результаті все, що вона пам'ятатиме про Бабин Яр, це місце, де я стріляв, де я був катом. Тобто це насправді не просто спотворення історичної теми, того, що було в минулому. Це деформація того, що маємо тепер. Це деформація свідомості тепер суспільної. Ну, це таке, на мій погляд, це формування якогось нової людини. Абсолютно цинічно. Так, я сьогодні можу грати ката, завтра буду грати жертву. Немає значення. Все це лише гра. І це те, що категорично не можна допускати, тому що воно суперечить якомусь переосмисленню історії, тяжкої історії. Насправді історія потребує дуже обережного, зваженого підходу. Особливо історія такої трагічних місць, подій, як Бабин Яр. Наскільки можливо в всіх цих умовах, коли боротьба з національним ведеться, імперія веде на такому височенному рівні, вкладаючи такі ресурси, задіючи таку величезну кількість як свідомих посібників, так і корисних науковців, можна так це сказати, і корисних експертів. Наскільки можливо взагалі вижити в цій ситуації? Тому що ми ж говоримо про Україну не тільки як про територію, де треба провести деколонізацію, це трошки інше. Це такий націотворчий процес. Українці зуміли цьому протистояти протягом століть російської колоніальної політики, совєтської політики, дуже активної. І я переконаний, що встоїть і тепер, тому що ми маємо цей потенціал. Справді важко, справді здавалося, що вже, знаєте, на майже 30-му році незалежності відстоювати українську національну ідентичність, протистояти цим російським імперським замашкам мала би держава, державний апарат. Але поки що з цим важко, значить, знову-таки, треба радше сподіватися на українське суспільство, громадськість, на тих, кого можемо назвати якимись моральними суспільними авторитетами. Ну і тут для мене, як людина, яка займається Кримом всі ці роки окупації, для мене важливий кримський контекст, загальноукраїнський, у цій націотворчому процесі. Тому що я дуже побоююся, якщо чесно, що все це призведе навіть в разі деокупації. Буде дуже сильне лобі повернення до того, пострадянського російського Криму. Оцей наратив про те, що Крим, там російські громадяни, для мене він страшний. От насправді. Я дуже не хочу, щоб підбрюще вільної України було оте. Це постійне російське лобі. Ну, розумієте, от зараз те, що зараз відбувається на окупованих територіях, як на території Донецької, Луганської області, так і в Криму, це справді спроба повної реставрації Совка. Аж до того, що, бачите, Луганськ тепер тимчасово перейменований в Ворошиловоград, Донецьк перейменований в Сталіно. Тобто там знову-таки приймають піонери і так далі. Тобто це все, просто воно карикатурно виглядає, але воно небезпечне, тому що минуло 5 років. І вже скоро діти, яких там в 2014 році приймали в цих піонерів так званих, вони скоро будуть закінчувати школу. І це ті діти, які потім будуть громадянами України, тому що я вірю, що ми повернемо ці території, і нам треба буде якимось чином їх звільняти від цього, через що вони перейшли. Тобто нам ламають, знову-таки, нове покоління. Сподівання дуже багатьох українців на те, що, знаєте, Совок сам по собі відійде. Треба просто почекати, що народиться нове покоління, яке не знало Совка, і все буде добре. Вони абсолютно безпідставні. Вони не виправдалися вже. Абсолютно. Подивіться на Російську Федерацію. 20-літні сталініси, які абсолютно щиро вірять, що Сталін був ефективним менеджером. Зараз те саме намагаються виховати на тих окупованих територіях, чи то в Криму, чи то в Донецькій, Луганській області. Дякую, пане Володимире. Насправді, це така бесіда з продовженням.
тому що багато на що варто подивитися. Ну що ж, друзі, на цьому ми завершуємо. У нас в гостях був Володимир Петрович, нардеп 9-го скликання. А на цьому я з вами прощаюся і закликаю дивитися нашу програму наступної суботи о 20:20. На все добре.